І ще про ДТП, а також про пожежі і крадіжку. Далі коротко про події в Запоріжжі області. Водій Нісана 57-го року народження рухався другорядною дорогою між селами Люцерна та Богатирівка Вільнянського району і не надав переваги «Фольксвагену», яким керував мешканець Богатирівки, їдучи головною. В результаті – ДТП. Пасажир Нісана загинув на місці. Обидва водії і пасажир «Фольксвагена» у лікарні. При медичному обстеженні встановлено, що кермувальник Нісана був п'яним. В іншу ДТП на проспекті Маяковського в Запоріжжі потрапила маршрутка. Її винесло на бордюр, пасажирів у салоні не було. Чому так сталося, розбирається поліція. І карантин не заважає, і надзвичайна ситуація. Зловмисники продовжують красти кабель. Чергових таких затримали на вулиці Василя Сергієнка у Хортицькому районі Запоріжжя. Патрульні помітили двох чоловіків, які зачищали кабель від поверхневого пластикового шару. Ті, у свою чергу, помітивши поліцейських, намагалися накивати п'ятами. Одного наздогнали, потім встановили особистість іншого. Затриманим виявився 25-річний місцевий мешканець. Чоловік пояснив, що разом з товаришем викрав кабель з комунікаційного колодязя на вулиці Новгородській. І жодного дня без пожеж. Одну з них гасили в селі Тернувате Новомиколаївського району. Горіла неексплуатована споруда на площі 30 квадратних метрів. Рятувальникам довелося добряче попрацювати. З моменту виклику до повної ліквідації пожежі минуло понад 2 години. Її причини встановлюються, постраждалих немає. Інша пожежа сталася в селі Новоданилівка Якимівського району. Там горіла автівка ВАЗ. Рятувальники швидко впоралися з вогнем та машина сильно пошкоджена.